Юрій Балабан – один із жертв серійних крадіїв. Його двоколісний транспорт викрали 2 тижні тому зі стоянки гіпермаркету. Був вкрадений з території магазину «Епіцентр» зі стоянки. Ні, я його не прив'язував, у нас територія охоронялася під охороною, тому вийшов на вулицю і побачив, як виїжджає мій велосипед. До Зарічанського відділу міліції із такими скаргами хмельничани зверталися вже неодноразово. Почали проводити відпрацювання, провели ряд оперативно-розшукових заходів, в тому числі і організаційних, і працівниками дільничних Зарічанського відділу міліції та працівниками карного розшуку було встановлено підозрюваних осіб, які можуть бути причетні до скоєння цих кримінальних правопорушень. Крадіїв велосипедів затримали біля одного із торгових центрів Хмельницького. Правоохоронці вилучили у злодіїв 7 велосипедів. Затримані особи раніше не були судимі. Один – житель обласного центру, інший – житель Хмельницького району. А схема крадіжки двоколісного транспорту не нова. Скоювали саме ці громадяни крадіжки таким способом, що спостерігали, коли людина залишала свій велосипед без нагляду біля торгового центру, підходили спеціальним пристроєм, перерізали трос для кріплення велосипеда і таким чином скоювали крадіжку. Частина велосипедів перефарбована, 2 велосипеди вже в розібраному стані, планували продавати їх по запчастинах, а також реалізовувати на ринках міста Хмельницького. Зловмисникам доведеться відповідати перед законом. Санкція передбачає обмеження або позбавлення волі до 5 років. Правоохоронці зазначають, що крадіжки велосипедів досить поширені в обласному центрі, тому просять власників двохколісних коней не залишати велосипеди в під'їздах чи просто на вулиці без належних захисних пристроїв. Дарина Денисенко для інформаційного випуску.